Утворення єдиної помісної православної церкви в Україні після отримання Томосу про автокефалію не ставить крапку в церковних суперечках. Відтак переходи храмів з одного патріархату в інший проходять за різними сценаріями. І далеко не завжди мирним, особливо якщо думки парафіян діляться приблизно порівну. Така ситуація виникла у селі Дунаїв Кременецького району. Сварки, шарпанини та взаємні звинувачення – як наслідок цього. Релігієзнавець Олександр Саган, який побував у Кременці та Шумську, розповідає, що на сьогодні люди ще перебувають під впливом міфів, які, на жаль, працюють проти нас. Дуже часто канони церкви перекручуються з боку Московського патріархату. Найголовніша проблема, яку я особисто бачу, це те, що люди сьогодні, навіть на межах Тернопільської області, яка в нас традиційно вважається в такому національно зорієнтованому, найбільш національно зорієнтованому в Україні, те, що вони живуть під впливом московських міфів, які вже нав'язані нам дуже давно, ще понад 300 років, від 1686 року. Московська патріархія нав'язує нам не тільки комплекс меншовартості, але і своє трактування дуже багатьох проблем, які стосуються саме розвитку православ'я в Україні і Київській митрополії, зокрема. Тому нам треба давати людям об'єктивну інформацію, об'єктивні факти щодо того, що відбувалося, що відбувається зараз. Відтак 320 парафій Московського патріархату вже перейшли до Православної церкви України. Таку цифру озвучив президент під час подячного молебню на Франківщині, де він перебував із робочою поїздкою. На подвір'ї Манявського монастиря молилися за мир та єдність України кілька тисяч вірян, священиків та військових капеланів. Вже 320 парафій приєдналися до нашої церкви. 5 з них на Франківщині, на Прикарпатті. Давайте поаплодуємо цьому мудрому рішенню парафій і громад. І можу наголосити, що зараз за один місяць переходить більше парафій, ніж за попередні 5 років.